Дімочка, ти як? Здоровки. Як вучоба? Добре. Чим займаєшся? Білоруською роблю. Гэта па ёй девятка трэба? Ясно. Ну, я пайшла. Добре, дякую. Ой, а свинарник тут развёў. Усё, давай. Угу. Мам, пылосос, выключи. Пробач! Ну что ты, малый, допомогчи? Не трэба, дзякуй. Ты у нашей семьи один из мозгами. Ага. А что робишь? Беларускую. Я не сдал. Ты и остатнее не сдал. Ага. Ну все, давай, малый. Діма, мне трэба кампутер. Не. Але ж ён табе не трэба. Будет треба потом. Так, ну Покинь дай брата компьютер. успокой, я тебе казал не А ён заходить. мне кампутер не дае. Так, давай, иди до сікух своїх гуляй. Ой, Діма, вибач, коли ласка, не усачив за яй. Слухай, тут футбол починається. Коли буде гол, я тобі скажу, добре? Окей, добре. Ага. А що робиш? Беларускую. Гэта поють тобі дев'ятка треба? Так. Ясно. Ну все, я пішов. Дякуй. Ага. Дімочка, гэта я, бабуля твоя. Вітаю, На бабуль. моїх пілюлек лопані, там омеги, шмеги усілякі. А що ти робиш? Білоруською. Ой, тобі ж дев'ятка треба. Пойду за здравие свечку поставлю. А что, гол? Гол забили? Кто забил? Не, сына, не. Суддя в угловы назначив. І лживая тривога. Іди вчися. Коли що, я скажу. Як можна було переплитись в угловий з Що голом? ви шастаєте туди-сюди, моєму ж дев'ятка треба. Дітьонок мусить у тишині вчиться, ви дверми ляпаєте. А ну стеклюся! Бать! Батя! О, так, пробач. Ага, дякуй. Де мої дієсти? Хвилину! Боже мой, что за детёнок? Кольки тебе звать-то можно, а? Я просто хочу скончить тему. Перед смертью не надыхайся, Дима. И свинарник свой прибери. Думда.